відправили дружин, пішли на фронт, і дружина дзвонить йому і каже: «Ти знаєш, між нами все закінчено». А пацану через 15 хвилин виходити на зачистку. І вона йому каже: «Ти знаєш, все закінчено. Я тобі дозволю бачитись з сином, коли війна закінчиться, але в Україну я не повернуся». А він пішов за них воювати. І питає, чому. І от він дивиться на мене і каже: «Брат, я не знаю, я не хочу жити». І тоді ти йому просто даєш ляща і кажеш: «В тебе син, алло». Ну ладно, дружина, да, понятно, ну син. Ти маєш бути йому прикладом. І от пацани, вони переживають навіть не так травми цієї війни. Вони до них можуть звикнути. До війни звикаєш. Війна – це як опіум. Ти звикаєш до неї. Ти, ну, знаєш, як... Ну, тяжко психологічно їм, дуже тяжко. І я старався підтримати хлопців, але я ж говорю, задачка так собі.